Отже, рівень А – основи. Це є наріжний камінь будь-якої структури енергоменеджменту. Неможливо здійснювати процес управління, якщо у вас немає місцевих прийнятих сесією міської ради або розпорядження міського голови базових документів, які регламентують роботу енергоменеджера. Коли ми говоримо про основи, ми в першу чергу повинні розуміти, що сесія міської ради повинна проголосувати рішення про запровадження енергоменеджменту в місті. До цього рішення має бути додана детальна кадрова структура, як буде виглядати відділ енергоменеджменту, або як будуть виглядати посадові обов'язки енергоменеджера, якщо він один, а це не відділ. А на нижчих рівнях обов'язково повинні бути описані детальні посадові інструкції всіх виконавців, які залучені в процес енергоменеджменту. Відділ освіти повинен мати свою відповідальну особу за енергоменеджмент, відділ охорони здоров'я повинен мати свою відповідальну основу за енергоменеджмент і так далі. Так от, до посадових інструкцій цих осіб обов'язково повинні бути включені блоки по енергоменеджменту. Блоки, які дозволять їм виконувати свої завдання, а їхньому керівництву контролювати якість, вчасність і надійність виконання тих функцій. Дуже важливе значення має призначення енергоменеджера на посаду. На жаль, в багатьох міських радах України існує традиція довішати функції енергоменеджера до посадових інструкцій якоїсь особи з відділу економіки чи з управління економіки, яка не має фахової освіти енергоменеджера, яка не розуміє до кінця взагалі, що це таке і з чим його їдять, для чого взагалі виконувати ці функції. Від такої практики потрібно відмовлятися. Як тільки у вас є можливість, будь ласка, приймайте зважені відповідні рішення. Енергоменеджмент – це процес, який вимагає повної концентрації зусиль людини, яка виконує ці функції. Відповідно, дуже важливо, щоб людина була справді енергоменеджером і щоб посадова інструкція у неї була посадовою інструкцією енергоменеджера. На платформі «Місто М» ми зібрали найбільш вдалі, найбільш ефективні практики українських міст. На відміну від 2009-2010 років, коли міста набивали собі гулі, зараз є можливість знайти з 2-3 десятка готових документів, прийнятих різними міськими радами, проголосованих різними сесіями, вибрати варіант, який вам найбільше підходить, або скомпілювати на їхній основі свій власний. І таким чином ви можете абсолютно легко і швидко заповнити цю прогалину. Коли ми говоримо про запровадження реально працюючої системи енергоменеджменту, ми повинні переформатувати фактично всю роботу міської ради. Інформаційні потоки в межах міської ради повинні бути реорганізовані таким чином, щоб інформація про споживання енергоресурсів з різних відділів міської ради стікалася до енергоменеджера. Адже це енергоменеджер таким чином перетворюється на чи не єдиний центр в структурі міської ради, який точно знає, скільки енергоресурсів місто спожило за минулий рік, за минулий квартал, за минулий місяць чи за минулий день. І якщо ми налагодимо справді працюючу систему енергоменеджменту, то така інформація буде доступна. Крім прийняття рішення про запровадження посади енергоменеджера чи відділу енергоменеджменту, міська рада також повинна подбати про необхідні ресурси для того, щоб ця людина могла виконувати свої функції в належний спосіб. Потрібно передбачити, по-перше, витрати на створення робочого місця, на якесь базове обладнання, яким має володіти енергоменеджер. Насправді воно є недороге, але воно є дуже ефективне. Маючи базовий, не дуже дорогий набір інструментів вимірювання, енергоменеджер зможе набагато ефективніше виконувати свої функції. Звичайно, він не замінить собою якісних енергоаудиторів, але якщо в нього є банальний люксометр чи пірометр, за допомогою якого можна поміряти температуру стіни під час опалювального сезону, то він набагато швидше і ефективніше придумує можливі заходи по скороченню тих витрат. Тобто дуже важливим є не лише організаційно-розпорядче рішення, але також і фінансові рішення. На відділ енергоменеджменту потрібно витрачати певні кошти. Практика українських міст свідчить, що запровадження структури енергоменеджменту є комерційно вигідним міроприємством. Цей блок основи дуже важливий для інституційної сталості вашого відділу енергоменеджменту в майбутньому. На жаль, інколи міські голови змінюються, заступники міських голів теж. Депутатські фракції змінюють одна одну після виборів. Дуже важливо, щоб зі зміною політичної влади у вашому місті
робота відділу енергоменеджменту не припинялася ні на хвилину. Ця інституційна сталість дасть можливість планувати вам довгострокові проекти, які не будуть залежати від політичної кон'юнктури. І саме тому дуже важливо, щоб максимальну кількість рішень про створення, про запровадження системи енергоменеджменту у вашому місті приймали на рівні сесії, які дуже складно відмінити, на відміну від розпорядження міського голови чи якихось ще нижчих нормативних актах. Наскільки важлива система вірних підходів до документування цієї діяльності, розкаже Тетяна Зятікова. Впровадження енергетичного менеджменту в місті Житомирі розпочиналося з роботи однієї людини. Зазвичай, здавалось би, що цього достатньо. Але коли починаєш працювати з великими об'ємами даними, так як для міста Житомира це 150 будівель в системі енергетичного моніторингу, це виявляється надзвичайно складно. Потрібно інвентаризувати будівлі, потрібно щодня вносити дані, потрібно їх моніторити, робити висновки, аналізувати загальне споживання по кожній будівлі, загалом по управлінню. Для того, щоб забезпечити якісне функціонування роботи енергетичного менеджменту, необхідно створити відділ. До складу відділу може входити 2-3 особи. Це залежить від кількості будівель бюджетних в місті або населення міста. Важливим також у відборі кадрів до відділу енергетичного менеджменту це є наявність хоча б однієї особи з технічними знаннями. В основу роботи енергетичного менеджменту в місті Житомирі покладена міська цільова програма «Муніципальний енергетичний план». Це документ, затверджений сесією міської ради, тобто прийнятий депутатами. Відповідно, в місті Житомирі так само було створено відділ, до складу якого входять 5 осіб. 3 особи з них займаються енергетичним менеджментом, моніторингом, впровадженням та реалізацією міжнародних проєктів. Робота відділу полягає не лише в впровадженні енергетичного моніторингу, збору даних, а й документування всього процесу. Документування процесу мається на увазі, це як прийняття розпорядження міського голови про впровадження системи енергетичного моніторингу, як і концепція про енергетичний менеджмент, положення про робочу групу, яка має займатися енергетичним менеджментом в місті. Відповідно, міська цільова програма, яка пишеться разом з іншими управліннями і включаються туди заходи відповідних управлінь і затверджується сесією міської ради. План дій сталого енергетичного розвитку, який також затверджується сесією міської ради. Це є основа всієї енергетичної політики міста не лише Житомира, але й в принципі по Україні. Таким чином, коли ви маєте задокументовані рішення, розпорядження чи положення про робочу групу, ви маєте можливість забезпечити сталість процесу управління енергетичною політикою міста. Під час того, коли змінюються не лише працівники у відповідних управліннях, змінюється політична ситуація, змінюються депутати, міські голови. Ви забезпечуєте в своїй діяльності більш стабільну роботу і довготривалий процес роботи енергетичного менеджменту. Енергоменеджер – це людина, яка постійно вчиться. Відповідно, готуючи посадові інструкції, думаючи про бюджетне наповнення відділу енергоменеджменту, потрібно завжди пам'ятати, що значна частина вашої роботи буде здійснюватися під час навчання, під час поїздок. Ви повинні бути готові до того, що ви як енергоменеджер або як керівник відділу енергоменеджменту, або як політична особа, яка дивиться це відео для того, щоб запровадити систему енергоменеджменту в себе в місті, повинні закладати бюджетні ресурси також для того, щоб навчати вашого енергоменеджера, щоб підвищувати його фаховий рівень, вміння, навички і знання. Таким чином, відділ енергоменеджменту насправді буде одним з ключових відділів у вашій міській раді. І якщо ви зважено і серйозно підійдете до заповнення кожного з блоків, про які ми будемо говорити далі, то в недалекому майбутньому у вас буде реально працююча система, яка дозволить вам не тільки розуміти, що відбувається в місті, але й мати чіткий, прозорий, розписаний на роки наперед план капіталовкладень в вашу міську власність з тим, щоб в майбутньому вона споживала набагато менше енергоресурсів, чим зараз. Для забезпечення такої незалежності відділу енергоменеджменту слід дуже відповідально підійти до формування базового пакету документів, про які ми щойно говорили.